Вітаю глядачів на АТВ. Сьогодні в нашій студії міністр освіти і науки України Ганна Новосад. Пані Ганно, я вітаю вас. Вітаю. В нашій студії. Я знаю, що сьогодні ви з робочим візитом прибували з метою подивитись малокомплектні школи. Яка ситуація, що ви побачили і які висновки зробили для себе? У мене загалом такий дводенний візит у Північній області. Учора була у 10 школах Чернігівської області. Сьогодні, власне, продовжили візит в Сумську область, аби в першу чергу подивитися, як влаштована освіта і як дійсно виглядають маленькі школи у сільській місцевості. Мені дуже не подобається, коли ми називаємо їх малокомплектними, так? То це, тому що це ніби означає, що діти – це комплект. Так? Тому таке назва не дуже хороша, я би казала, що це дійсно просто маленькі школи, і до них необхідно шукати інші підходи до забезпечення якості і до вирішення проблеми загалом надання якісної освіти цим дітям. В Сумській області, як і в Чернігівській, є кілька проблем таких системних. У першу чергу, у нас в Україні, на жаль, спостерігається демографічна криза. Багато людей поки що, на жаль, виїздять, відповідно, кількість населення падає, народжуваність паралельно не зростається, і там не зростає і та мережа шкіл, яка була побудована ще за роки Радянського Союзу, за роки незалежності, вона вже просто не відповідає тій кількості дітей шкільного віку, які є або які приходять у перші класи. І тому виходить так, що шкіл багато, дітей у них немає. І тому, що в Сумській, що в Чернігівській, більше 40% шкіл мають менше 40 дітей. І це говорить, точніше, це має наслідком дві таких проблеми. Перша і ключова. Такі школи надають дійсно набагато нижчу якість освіти, так, як показують результати ЗНО, якість в таких школах дійсно гірша. А друге, громадам, районам такі школи утримувати значно дорожче, тому що вартість підготовки однієї дитини в рік шалено висока. Інша, скажімо так, проблема системна, яка є в області, це щільність населення. Вона є дуже низькою, так, однією з найнижчих в Україні. Населені пункти доволі далеко один від одного. І якщо ми говоримо, наприклад, про оптимізацію мережі шкіл, то довозити дітей з одного села чи селища до іншого, де є більша школа, дійсно надзвичайно складно. І тому виникає питання, власне, що робити і як далі продовжувати і оптимізацію таких шкіл, так, з паралельним забезпеченням підвезення дітей до шкіл, котрі кращі. Але при цьому, як ми можемо, в тому числі, системно підтримати маленькі сільські школи, тому що, вочевидь, просто закриття – це теж не вихід. І інший важливий нюанс, що який є в Сумській області, ну, не нюанс, а така географічна особливість – це держава-агресор поряд, так, величезний кордон проходить тут, дуже поряд дійсно, і дуже багато шкіл є дуже поряд з Росією. І я вважаю, що ось ці прикордонні школи ми маємо якось підтримати окремо, тому що в багатьох випадках це є такий, ну, осередок українськості, осередок України, якого більше фактично нічого, окрім цього, в цих селищах нема. Ну, питання дійсно дуже дискусійне, і воно вже триває не один рік. Завжди, от коли обговорювали цю проблему, я пам'ятаю дуже добре, що говорили, не буде школи, не буде взагалі села, тому що молодь поїде, не бачачи перспективи навчання своїх дітей. Але якось все-таки цю проблему треба вирішити, бо дійсно важливо те, яка, з якими знаннями дитина приїде на навчання, да, у, ну, в інше місто, і як розвиватиметься далі її життя. Чи є вже хоч якісь перші там обриси того, як має виглядати все-таки ця реформа? Чи це ще буде предметом такого глибокого обговорення? Ну, я почну з того, що я безперечно розумію, що закриття школи для будь-якої з громад це доволі болючий процес, так, тому що люди звикли, школа є невід'ємною частиною їхнього життя і таке інше. Але на мою думку, на моє переконання, ми маємо в першу чергу думати не про стіни, так, не про школу як фізичне явище, а про якість освіти, яку вона надає цим дітям. І якщо вона надає дійсно погану якість, тому що там жахливі умови, так, там немає, наприклад, вбиральні, там немає достатньої кількості вчителів, то краще все-таки показати позитивну альтернативу батькам, дітям і підвозити їх до
кращої школи. Щодо реформи, потрібно підкреслити, що оптимізація шкіл, закриття маленьких шкіл і розбудова більших шкіл – це процес, який триває не перший рік. І Сумська область, і також Чернігівська, вони є такими лідерами в частині модернізації мережі, тому що просто таку шалену кількість маленьких шкіл вже неможливо утримувати. Тому цей тренд, він триває давно, і, оскільки я знаю, за останні 3 роки в Сумській області було здійснено оптимізацію близько 100 шкіл. Дійсно, велика кількість шкіл була закрита, але закриття не означає позбавлення дітей на освіту. Ні. Усі ці діти підвозяться до шкіл, котрі більші, котрі кращі, дає кращі, скажімо так, не те, що кращі вчителі, а дає вчителі за усіма предметами і де дійсно кращий освітній простір. Ми зі свого боку на відкриття чи закриття шкіл не впливаємо. Так? Це питання засновника, це ОТГ або райони, або місцеві адміністрації. Що ми маємо зробити? Так, це підтримати цільово через субвенції розвиток опорних шкіл, щоб дати допомогу власне громадам. Ну, от дітей можна підвести до школи, хоча також є проблемою дуже багато доріг таких, що важко доїжджати. Але от ті вчителі, що залишаються, ну якби де їм знайти місце роботи? Тобто така проблема також важлива. Абсолютно. Питання геть непросте, але у більшості випадків, якщо маленька школа закривається, то і діти, і вчителі переходять до школи, до якої вони підвозяться, так, до якої вони, власне, переведені. Тому це питання рідко постає, але в окремих випадках, безперечно, необхідно допомагати людям у або перекваліфікації, або пошуку іншої роботи. Але це не носить такий масштабний характер зараз. Пані Ганно, ну от 16 січня Верховна Рада України прийняла закон про повну загальну середню освіту. Було багато дискусій, звісно, яка от освіта нам потрібна, як це все реалізувати з тим переконанням і з тією умовою, що ми маємо інтегруватись в освітній простір світовий, да? І в той спектр досягнень, який зараз у світі відбувається. От яка суть цього закону? Наскільки ви, як міністр освіти, можете сказати, що ви задоволені? І що дійсно ми отримуємо на виході? Яка це буде реформа, якими будуть знання наших дітей? Зміни в освіті, в першу чергу, у шкільній, вони розпочалися ще вже 2,5 роки тому, коли був прийнятий закон про освіту, власне, рамковий закон, який запровадив і нову структуру освіти, і нові принципи, і нові правила взаємодії, новий розподіл повноважень і таке інше. На основі нього була розроблена і почала впроваджуватися політика нової української школи, так, трансформація шкільної освіти як такої. Зараз ця реформа перебуває на рівні початкової школи, рухається з року в рік, охоплюючи усі класи. Тому не можна сказати, що зараз прийнятий закон, власне, є чимось таким, що починає щось нове. Ні. Даний закон є спеціальним законом, який покликаний деталізувати положення закону про освіту дворічної давнини у конкретній ланці, а саме повної загальної середньої освіти перші 12 класи. В ньому є ряд важливих новацій, які допомагають далі впроваджувати зміни. Ну, в першу чергу, там є ряд можливостей для учнів. Ми дуже хочемо, щоб школа була більш автономною, щоб кожен учасник освітнього процесу, і в першу чергу учень чи учениці, які взагалі є основними бенефіціарами того, що надає школа, вони мали більше можливостей. Тому закон дає, наприклад, право здійснювати так звану індивідуальну освітню траєкторію, коли учень чи учениця можуть обирати предмети, так, можуть самі формувати свій індивідуальний план навчання з урахуванням своїх особливостей, з урахуванням можливості швидко чи більш повільно вивчати, засвоювати ті чи інші предмети. Вони матимуть можливість перезараховувати деякі позакласні, позашкільні активності, якими вони займаються, наприклад, я не знаю, навчання в музичній школі, таке інше. Також в законі ми даємо можливість тим дітям, які не досягають базового рівня з володіння окремих предметів, отримувати індивідуальні години навчання для того, аби підтягнути свої знання в тих чи інших предметах. І в першу чергу ми хочемо сфокусувати цей механізм на предметі математика, яка у нас є дійсно в доволі
доволі такому, рівень володіння якої є дуже доволі низьким, так, як показує дослідження ПІЗА, в якому ми взяли участь нещодавно, це світове дослідження оцінювання якості освіти, 36% наших 15-річних підлітків, так, 9-класників, вони не знають математику на базовому рівні. Тому законом дана можливість отримувати ось ці індивідуальні години підтягування своїх знань у школі. Є ряд новацій, які, а ще що стосується учнів, не доказала. Нам дуже важливо, аби нарешті учні були повноцінним суб'єктом власне освітнього процесу, мали права і вміли ними користуватися. І тому закон сильно підсилює, перепрошую за таку тавтологію, учнівське самоврядування. Учні стають повноправними, невід'ємними членами освітнього формування, освітнього процесу. Вони можуть брати участь у педагогічній раді, впливати на програми, впливати на розклад, впливати на організацію навчання загалом у школі, і їхній голос має бути врахований. А також, наприклад, якщо трапляються випадки булінгу або інших якихось таких, ну, прикрих ситуацій, в яких страждають ті чи інші учні, то керівник учнівського самоврядування в обов'язковому порядку має право поскаржитися директору, отримати доступ, отримати зустріч і вирішити ті чи інші питання. Що стосується учнів, це так дуже коротко. Є ряд новацій, які стосуються вчителів. Наприклад, педагогічна інтернатура – це новий інструмент, який впроваджує закон про повну загальну середню освіту, і він направлений на підтримку молодих фахівців. Ті молоді або не молоді, так, але фахівці, які приходять лише в школу, а перший рік отримують супровід професійного фахового наставника, який може допомагати з тими чи іншими педагогічними, скажімо так, нюансами, які ще не відомі, недоступні або недостатньо практиковані молодим фахівцем. Такий наставник отримуватиме додаткову оплату праці за цю послугу. Вчителі отримують можливість законодавчо закріплено професійно зростати не лише в державних чи комунальних закладах підвищення кваліфікації, а також у приватних провайдерів, громадських організацій. Таким чином ми хочемо відкрити ринок взагалі підвищення кваліфікації вчителів. Ну, є ще ряд інших новацій, які дуже важливі, впливатимуть тісно, системно на якість освіти. Наприклад, ми хочемо підсилити роль шкільного управлінця, так, директора чи директорки. З 1 липня усі директори переводяться на контрактну форму роботи, і подальше працевлаштування можливе лише за конкурсом. Важливо, аби на конкурсі директор чи директорка, які претендують, точніше, люди, які претендують на дану посаду, презентували стратегічний план розвитку держави, і аби в контракті було чітко прописано ті KPI, ті цілі, яких дана людина планує досягти, розбудовуючи ту чи іншу школу. Ну, в законі про середню освіту також дуже важливе питання – обмеження кількості учнів у класах. Це інша сторона малокомплектності. У великих містах класи переповнені, і що не впливає на якість знань, звісно ж. Як вирішити цю проблему, якщо шкіл загалом не вистачає, як їх будувати? Дійсно, в законі є певні обмеження щодо кількості, мінімум 5, максимум 30. Там для різних вікових категорій, і максимум 24 в початковій школі. Безперечно, ви праві, є дуже різна ситуація. В сільській місцевості дітей катастрофічно не вистачає, в містах їх забагато. Але давайте подивимося в корінь проблеми, чому така ситуація з наповнюваністю класів у містах. На моє глибоке переконання, це питання, ну, лише частково освітнє, але в першу чергу це питання того, як місто взагалі керує забудовою, як воно формує громадський простір, як воно взаємодіє з забудовниками, тому що, ну, я не можу сказати за Суми, але в Києві це абсолютно неконтрольований процес, тому що та кількість новобудов, та кількість багатоповерхових будинків, які ростуть як гриби після дощу по всьому місту, вона, на жаль, не супроводжується такою ж кількістю шкіл, а якщо ці школи будують, то вони раптово стають приватними. В цьому немає нічого поганого, але завдання держави і міста – забезпечити доступ до
публічної школи, і це має обов'язково йти в комплекті з новобудовою. На жаль, контролю за забудовою немає, чіткого генерального плану немає, і ось це все спричинює, безперечно, завантаженість шкіл. Плюс дається ознаки також, скажімо так, дуже різна ситуація між районами міст. Так, є райони, які більш привабливі, туди їдуть усі, і там школи переповнені, якщо ми не говоримо про початкову школу. Так, десь є райони там на виїзді, які в геть такому закинутому стані, там зовсім інша ситуація. Тому є величезна диспропорція, і, на мою думку, будь-яке велике місто, особливо міста-мільйонники, мають дуже, скажімо так, завзято взятися все-таки за питання забудови. Якось їх треба зацікавити, створювати школи, да? Ну, а якщо взяти питання от якості навчальних програм, тієї ж математики, хімії, фізики, от тих саме, скажімо так, дисциплін, які винаходять у учнівському середовищі от ті маленькі таланти, які потім становляться винахідниками, вченими і так далі. Що зміниться в освітніх програмах? Так само в англійській мові, ну, в іноземній загалом. Дуже важливе питання ви задали, як, і фактично, якщо його перефразувати, то можна запитати, а як зробити так, щоб дитинний інтерес до природничих предметів не згас, так, або з'явився. І тут більшою мірою залежить, от я на собі пам'ятаю, що це залежить от виключно від учителя, від того, як він класно викладає предмет. Безперечно, вчитель взагалі, знаєте, навіть в найгіршій школі з точки зору освітнього простору, так, стін навколо, якщо це феноменально талановитий вчитель, то він не може творити чудеса. Але все-таки якість програм має теж велике значення. Коли ми говоримо про впровадження змін у школі, про імплементацію нової української школи, то ми, безперечно, говоримо про новий зміст освіти. Зараз новий державний стандарт початкової освіти імплементовується в 1-2 класах. З 1 вересня йде 3 клас у нову українську школу. І, власне, однією з завдань нового змісту, нових програм є стимулювати дослідницькі компетентності, так, бажання досліджувати світ у маленьких дітей, аби зберегти його, в тому числі при переході до базової школи. Міністерство освіти зараз працює над наступним раундом оновлення змісту. Десь до кінця квітня ми маємо прийняти новий державний стандарт базової освіти. Це, якщо простими словами, це така освітня рамка для 5-9 класів, яка визначатиме ядро знань, так, очікуване ядро знань, а очікуваний перелік компетентностей, і далі по кожному з предметів даватиме орієнтовні типові освітні програми. Що важливо тут зробити з точки зору тих предметів, про які ви сказали, природничо математичного циклу? Надзвичайно важливо дві речі. Перше, розвантажити зміст. У нас програми, точніше, у нас занадто перевантажені програми неймовірною кількістю тем, які не є насправді життєво необхідними. Так? Необхідно дати дітям, наприклад, на тій же математиці, з якої в нас дуже погані результати, більше часу опановувати базові теми, відсотки, дроби, інші такі базові поняття, базові речі, без яких далі ти не можеш робити ось надбудову знань без фундаменту. А зараз саме так є, часу мало. Нічого не встигають, біжать по програмі. У дітей дуже різна спроможність сприйняти матеріал, кожен по-різному засвоїти його, так. І маємо те, що маємо. Тому перше, розвантажені програми. Друге, нам вкрай необхідно через новий зміст і нові програми забезпечити так звані міжпредметні зв'язки. Так, в ідеалі те, що вивчається на фізиці, має знаходити своє відображення на хімію. Те, що вивчається в математиці, так, має певним чином також бути поєднане, в тому числі в контексті формування конкретних тем на уроках, так, з іншими предметами, щоб діти розуміли, як ті чи інші явища насправді поєднуються в одне, так, тому що в природі не існує розподілу на хімію і фізику. Так. Тому дуже важливі ось ці міжпредметні зв'язки, над цим зараз працюємо. Угу. Ну і найбільш дискусійне, мабуть, питання – це мова. Да? От мовне питання, на якій мові викладати там в тих чи інших регіонах, ну і так далі. От що в цьому питанні? Перше ключове. Мовою освітнього процесу
у публічних школах є державна мова. Так, це положення, яке закріплено ще в законі про освіту, тепер в законі про державну мову, і його надзвичайно важливо дотримуватися. Я вважаю, що публічні школи мають дати можливість дитині знати державну мову на хорошому рівні. Це з одного боку конституційний обов'язок держави, з іншого боку, це можливість дитини реалізуватися в житті. Я вважаю, що українська мова – це мова можливостей. Ти можеш потім, знаючи на хорошому рівні державну мову, реалізувати себе в будь-яких сферах життя, в тому числі, наприклад, в державному управлінні. Але підтримуючи цільово розвиток державної мови, нам, безперечно, необхідно виконувати норми Конституції, наших міжнародних зобов'язань і підтримувати мови національних меншин, мови корінних народів. Новий закон, як і закон про освіту, каже, що поряд з державною такі, скажімо так, спільноти мають право і навчатися, і вивчати рідну мову. Тому в школах, в яких є мова національних меншин, а це і поляки, польські так, школи, румунські, ми їх так називаємо, хоча там є лише класи, школи, де вивчається угорська, болгарська, багато, вони матимуть, безперечно, можливість навчатися рідною мовою. Але починаючи з 5 класу, буде закон виставляє певний очікуваний відсоток, яким має викладатися певна кількість предметів. Наприклад, в 5 класі не менше 20% предметів мають викладатися державною. До кінця 9-го не менше 40, і до кінця, власне, до завершення школи, зараз до 11-го, пізніше до кінця 12-го, не менше 60%. Ось такий буде порядок функціонування цих шкіл. Трішки інша модальність буде для шкіл з навчанням російською мовою, так, вони з вересня 20-го року, з 5-го класу, будуть навчатися українською мовою, російська мова та література вивчатиметься як предмет, при цьому початкова школа буде зберігатися рідною мовою. При цьому важлива зауважка, закон виключає приватні школи з цих вимог, єдине їхнє завдання – це все-таки забезпечити знання у дитини державної мови на рівні стандарту. Ну і коли хоча б приблизно ми можемо отримати перші результати, як діє цей закон, наскільки дійсно він прорахований чітко на всі проблемні питання? Чи ставили в міністерстві і розробники закону оці собі часові рамки, коли ми можемо щось вже дізнатися? Даний закон – це, скажімо так, лише частинка, це лише, скажімо так, законодавчий механізм. Ну, це не перше, це вже далеко не перше, але це законодавча частинка певного великого процесу змін в освіті. Знаєте, з просто новим законом ти насправді не можеш виправити всі проблеми, тому що закон ще його прийняти, просто прийняти це мало. Його потім необхідно впроваджувати, а впровадження в тому числі вимагає зміну парадигми мислення, зміну світогляду, та зміну певних усталених практик і таке інше. Тому зміни, які розпочалися в шкільній освіті, це безперечно не перспектива одного року, а як показує досвід багатьох країн, які стали успішними, трансформації займають більше ніж 10 років, це точно. Ну, принаймні, точно має завершитися перший цикл нової української школи, а зараз в нього пішов лише другий клас, тобто попереду ще 10. Ну, освітні моделі дуже, мені здається, добре змінили і в Англії, і в Польщі, ну, в багатьох країнах, дійсно. Ми хоча б попадаємо в цей тренд. Багато країн змінюють свою систему, але дуже важливо не забувати, що освітня система – це не митні правила і тарифи. Так? Ну, тобто скалькувати це просто не можна, не те, що скалькувати, це не те, що ти зможеш скопіювати з якоїсь країни. Освітня система дуже глибоко зав'язана на культурні особливості, якісь історичні особливості, контекст. Так? І ти не можеш просто взяти щось з Фінляндії і перенести його в Україну і чекати, поки станеться фінське диво. Так не буде, тому нам потрібно, ну, багато механізмів пристосовувати до своїх особливостей. Так, у нас багато таких особливостей, навіть те, з чого ми почали нашу розмову. Спробуйте так просто попрацюйте з такими віддаленими маленькими школами, а шкіл загалом в країні у нас більше 15 тисяч. Це не Естонія, в якій, якщо не помиляюсь, 500, де ти кожного директора в обличчя знати можеш. Тому зміни займуть часу багато, ми ніякого
швидкого дива не обіцяємо, але це процес, який вже запустився, і головне просто підтримувати постійний тонус змін. І навіть в процесі цих змін відслідковувати тренди, відслідковувати певну ефективність і змінювати певні речі вже по ходу. Ну і дуже важливе питання, яке ми не зачепили, але я вважаю, треба його все-таки обговорити. Підняття престижу вчительської праці, залучення от молодих вчителів і чоловіків в освітній процес. От наскільки це продумано і, може, вже є якісь певні зрушення, які ми можемо сказати, що вони от уже є позитивні? Безперечно, низька престижність професії – це вже така певна, ну, очевидна для всіх річ. Вона є однією з ключових проблем освіти сьогодні, не лише шкільної. У нас дуже погана ситуація у дошкіллі. У нас нічим не краща ситуація у професійних закладах. Тому ми говоримо загалом про всю галузь освіти. І тому, безперечно, зарплати необхідно збільшувати. Єдине, що це має йти разом з більш ефективною мережею, причому всіх закладів, і з кращою, скажімо так, ефективнішим підходом нарахування цієї заробітної платні. Власне, над другим ми зараз працюємо, і до квітня хочемо презентувати нову систему оплати праці, в першу чергу вчителів, і під неї вже шукати ресурс для збільшення зарплат з 2021 року. Але поряд з зарплатою я абсолютно переконана, що вчителям також потрібна дійсно справжня свобода професії, тому що у нас є в суспільстві таке жахливе слово кадри. Та, от я не вважаю, що вчитель це кадр, так, що це якийсь гвинтик, там, якого можна підготувати, а потім він на фабрику прийшов. Це абсолютна дурня. І, тобто навіть нам таких речей потрібно позбуватися в нашому дискурсі, в нашому ставленні до педагогів і давати їм більше можливостей для професійного зростання, для реалізації, для власного самовираження як фахівця. Дякую вам, пані Ганно. Сьогодні, я нагадаю нашим глядачам, з надією на зміни ми говорили про шкільну освіту. І в нашій студії працювала міністр освіти і науки України Ганна Новосад. Дякуємо за увагу. Дякую. Залишайтесь на телеканалі АТВ.